житов і пшениць, сузор'ям сонячних теплих промінів, схримучих осяння бурлівих криниць. Душиного щепету, шуму дуброви, із гора, із радості, з усього того, що лягло назавсьоди основу святині народу, безсмертя його. Ти виткана, дивна родная мова. Нема на землі того щастя і гора, яко б ти нам передать не могла. Нема таких нетрів глибокого моря і гор, про які б ти не провела. Мене на родину, туди, де сьогодні стоїть окривавлений ворог з петлей, над спаленной хатой, над родним загоном, над будущей і песнь моей, над тим, що було і що век буде волен. Народ пронесе тебе, родная мова, святлом незгасальным у сердце своим, простемру и годы змагання суровых. Калі ж падзея развеется дым, і нівы воскресшие заколосяться, і знов прошуміш ти вястовим дождем, і знов зазвініш ти у кожній у хаті, цимбалом дасі і серебряний гром, і в усни розквітиш усмішки дитяті.